Дебют представляє Альбіковський водевіль «Жартівниця». Аплодуємо. Образцова театральна студія «Дебют». Чухала зараз.
де ви того жениха знайшли? Десь під лавкою викопали чи що? Не під лавкою, а достойний жених нашого сусіда Трахимирка, синок. Та я ж його не знаю. Ніколи навіть і вічі не бачила. То не страшно, коли приїде, познайомитись. Тільки ж любить попросить. От коли він приїде, ти ж його по-людському прийми. Бо я не знаю, що це пообідала. І ще спать хотілося. То я піду відпочину, а ти ж його прийми як треба. І гляди мені, водика ніякого не викинь, бо я тебе знаю, що чіпниця. Отже ж налагодив чортяка того жениха. Ну, постривай, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як не прохати в чужу хату лізти. Аби визволити її з біди і зробити знову